Оплатити автомобіль на аукціоні за допомогою «Автобідмайстер» дуже просто. Коли ви зробите найвищу ставку на момент закриття аукціону, ваш рахунок буде оновлено, а на електронну адресу, яку ми маємо в базі даних, буде надіслано повідомлення з прикріпленим інвойсом. Рахунок буде містити інструкції для банківського переказу. Для оплати банківським переказом використовуйте банківські реквізити, вказані в рахунку «Factory». Після завершення банківського переказу, будь ласка, завантажте підтвердження платежу, як зазначено в інвойсі. Ми надішлемо вам повідомлення електронною поштою та текстове сповіщення, як тільки ваш платіж буде зараховано та отримано.